Слава Україні! Розпочалась 445-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 14 травня 2023 року російські окупанти атакували Україну з різних напрямків ударними дронами «Шахет», ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі та крилатими ракетами Х-101, Х-555, Х-55 з літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Протягом нічної атаки знищено 3 крилаті ракети та 25 безпілотних літальних апаратів. Минулої доби Російська Федерація також завдала масованого удару по території України, застосувавши іранські ударні БПЛА «Шахет» 136-131. За уточненою інформацією, 18 із 23 було знищено нашими захисниками. Внаслідок влучань вибуховими хвилями пошкоджено близько 50 багатоповерхівок, приватних будинків, культурних та медичних закладів. Є більше як 30 поранених серед цивільних осіб. Загалом протягом минулої доби противник завдав 4 ракетні удари, зокрема по містах Тернопіль та Миколаїв, внаслідок чого є поранені серед цивільних громадян. Пошкоджено багатоповерховий будинок та інша цивільна інфраструктура. Крім того, ворог завдав 79 авіаційних ударів та здійснив 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зокрема, внаслідок обстрілу Костянтинівки Донецької області є загиблі та поранені цивільні особи. Серед них є діти. Зруйновано приватний будинок, пошкоджено 4 багатоповерхівки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом минулої доби відбулось 57 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів «Прогрес», «Мхи», Семенівка, Новгород-Сіверський, Чернігівської області та Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Клюси, Єліне, Заріччя, Мхи, Медведівка, Янжулівка, Гремі з Чернігівської області та Стара Гута, Дем'янівка, Бачівськ, Вільна Слобода, Бобилівка, Волфине, Степок, Рясне, Попівка Сумської області, а також Уди, Козача Лопань, Стариця, Огірцеве, Хатнє, Гатище, Плетенівка, Бочкове, Нестерне, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Новоселівського та східної околиці Стельмахівки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Вільшана та Котлярівка. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Дворічна, Табаївка, Нікополь Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області та Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне і Берестове Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка, Хромове, Бахмут та Біла Гора. Ворог завдав авіаударів по районах населених пунктів Васютинське, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Курдюмівка та Північне. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Федорівка Друга, Оріхово-Василівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Біла Гора, Дружба, Північне, Південне, Торецьк, Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаудару по району Авдіївки та обстріляв Первомайське і Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаудару поблизу Причистівки. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Завдали авіаудару по районах населених пунктів Времівка Донецької області,
Бурлацьке, Малинівка, Затища, Гуляйполе, Малатокмачка, Малі Щербаки Запорізької області, а також Береслав і Козацьке Херсонської області. Обстріляли населені пункти Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Новоданилівка, Новоандріївка, Новопавлівка, Малі Щербаки та Кам'янське Запорізької області. Золота Балка, Михайлівка, Дмитрівка, Антонівка, Чорнобаївка Херсонської області та місто Херсон. Противник і надалі намагається поповнити свої втрати в живій силі за рахунок ув'язнених осіб з Російської Федерації. Нещодавно відзначено прибуття близько 200 таких осіб із одного із польових таборів противника у тимчасово окупованому Роговому Луганської області для проходження 4-тижневого курсу загальновійськової підготовки. До кінця місяця очікується прибуття ще до 250 засуджених осіб. Також в районі населеного пункту Можнятівка Луганської області окупанти організували підготовку до 800 новоприбулих російських в'язнів. Разом з тим, в районі населеного пункту Новопетрівка Запорізької області на території полігону для військової підготовки нещодавно прибуло близько 400 найманців зі складу російських в'язнів, завербованих так званого ПВК «Вагнера». Підготовка триватиме декілька тижнів. Найближчим часом для військової підготовки очікується прибуття ще 400 найманців зі складу російських засуджених. Авіація Сил оборони України за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 4 удари по ворожих зенітно-ракетних комплексах. Також нашими захисниками збито 3 ворожих розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10», знищено 2 розвідувальних дрони типу «Зала», 4 баражуючих боєприпаси «Ланцет» та ще 5 невстановленого типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження живої сили, реактивну систему залпового вогню на вогневій позиції, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 склади боєприпасів, а також 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом наші захисники ліквідували 620 російських окупантів, знищили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 31 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 7 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!